Мене звати Любомир Ференц, і я вітаю усіх телеглядачів каналу АТR, які продовжують нас дивитися, а також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І наступну годину ми будемо говорити про журналістику, засоби масової інформації, свободу слова у нашій країні і про те, як працюють ті ж самі засоби масової інформації у нас в Україні і як вони представляють контент для вас, наших телеглядачів. Сергій Костинський, 37 років, народився в Первомайську, що в Криму. Закінчив Таврійський екологічний інститут за спеціальністю викладач соціально-політичних дисциплін. Потім влаштувався прес-секретарем товариства з обмеженою відповідальністю «Сучасні інформаційні технології». Займав посаду головного редактора газети «Прайм». Був політичним експертом Кримського інституту стратегічних досліджень. Після окупації Криму Росією залишив півострів. 2015 року працював радником міністра інформаційної політики України з питань інформаційної політики Криму. З вересня 2015 року і донині член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Сергій Костинський. Саме зараз на АТР. Вітаю, пане Сергію, дякую, що прийшли до нас. Давайте розпочнемо нашу розмову із того, що Національна рада не продовжила термін дії цифрової ліцензії 5 регіональним телеканалам, які мовлять в ефірі з використанням емблеми 112 Україна. На це телеканалі з реакцією не забарились. Влада злякалася об'єктивної інформації, але ми не боїмось доносити правду до наших глядачів. І ми продовжимо це робити сьогодні, завтра і завжди. Ми залишаємось в ефірі, ми залишаємось в інтернеті. Ми цінуємо довіру наших глядачів і читачів. Ми продовжуємо працювати. 112 канал, він інформаційний є канал. Давайте трохи поговоримо спершу про те, припинення ліцензії. Що це означає? Це означає, що сьогодні о 12-й годині ночі зникне цифровий сигнал. Якщо є глядачі, які дивляться 112 в ефірі через цифру, через свої сет-топ-бокси, то з 12-ї години ночі вони не зможуть це робити, але зможуть це робити через свої супутникові тарілки або через кабельні мережі, де зазвичай розповсюджуються кабельні телеканали. Чому це сталося зараз? От я читав публікацію на офіційному сайті Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. 112 канал, так, в якого ви забрали ліцензію, можна так сказати, порушував умови з 2013 року. Саме так. Чому це сталося ж в 2019-му ліцензію забрали? Там неодноразово піднімалося питання зі 112-м, ще іншими каналами. І от на протязі фактично 6 років канал працював. І тут несподівано так, в 2019-му це сталося. Чому несподівано? Тому що і піднімалося питання і в Верховній Раді України, там депутати щось приймали в лапках так, тому що юридичної ваги це немало. І от в 2019 році Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення зробила таку операцію 112 каналу різко. Я можу сказати, що коли попередній парламент звертався до РНБО щодо 112-го та Ньюзвану, я ще тоді казав, що це не матиме жодного результату, тому що немає правових механізмів. Це я сказав. Ми з вами є в цьому плані однодумцями. Єдиний орган, який може навести лад в інформаційній сфері, це є Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Я завжди говорив про те, що нам не вистачає повноважень, що закон, на підставі якого ми діємо, написаний у 2006 році, а вибачте, тоді ще і про війну ніхто не думав, і взагалі ніхто собі не уявляв, що саме Україна може бути в епіцентрі міжнародних подій, може бути в епіцентрі воєнних дій і так далі. Закон треба змінювати. Я сподіваюся, що вже наступного року у нас замість закону про телебачення і радіомовлення і закону про Національну раду з'явиться новий закон про аудіовізуальні послуги. І він значно розширить і повноваження, і інструментарій, і навіть сфери з регулювання Національної ради. Що стосується часу, чому це припало саме на цей час? Друзі,
Я би не грався в жодні теорії, що це пов'язано зі зміною влади, або що це пов'язано з тим, що Офіс президента Зеленського вирішив тиснути на Медведчука. Насправді це абсолютно не відповідає дійсності, тому що я член Національної ради, який, зокрема, опікувався цим питанням, є призначений президентом Петром Порошенком. І склад Національної ради за останні півроку фактично не змінився. До нас приєдналися 2 члени Національної ради. Один призначений президентом Зеленським, один призначений попереднім парламентом. І тобто говорить про те, що ми виконуємо замовлення нової команди, абсолютно нелогічно. Єдина проблема, яка сьогодні є, полягає в тому, що процедури, які прописані в законодавстві, і які ми маємо слідувати, і на підставі яких ми маємо застосовувати санкції за порушення закону, вони досить складні. Ми багато часу проводимо в судах. Ці ліцензії, які ми не продовжили, не відібрали, не закрили, а саме не продовжили, оскільки термін дії їх завершився, він завершився рік тому. Але якийсь з судів заборонив нам право розглядати це питання про продовження або непродовження терміну дії цих ліцензій. Ми лише нещодавно, тиждень тому, декілька тижнів тому, дочекалися судового рішення. Ми змогли розблокувати цю ухвалу і нарешті змогли приступити до розгляду питання. Чи міг би бути інший варіант? Я вважаю, що не міг, тому що якщо повернутися до історії цих 5 телеканалів, то це історія того, як несправедливо до 2014 року відбувалися конкурси. Конкурс, в якому брали участь ці 5 каналів, він стосувався регіонального мовлення. Ці телеканали були створені за місяць до цього конкурсу. Вони перемогли більш ніж у 40 місцевих телеканалів, які працювали кожен більше 5 або 10, або навіть 20 років, які мали свою аудиторію в будь-якому місті України. Ці телеканали не мали навіть студій, навіть журналістів, але отримали ці ліцензії. За деякий час вони почали ретранслювати загальнонаціональний 112-й телеканал на регіональних частотах. І всі 6 років ми намагалися через суди, законними діями припинити цю незаконну діяльність. Нарешті ми змогли це зробити. А результат який? Що ми нарешті домоглися справедливості. Ці частоти, які зараз звільняються, вони мають піти в конкурс для регіонального мовлення. Ті більш ніж 30 місцевих мовників, такі як телеканал АТР, до речі, які не мають сьогодні цифрової ліцензії і не мають можливості залишитися в цифровому ефірі, у них або аналогові ліцензії, у них або супутникове мовлення, або кабельні ліцензії, але в цифровому ефірі їх немає, а деякі з них зникнуть, тому що в них, крім аналогової ліцензії, нічого немає, а аналогова технологія припинить свою роботу 31 грудня цього року. Так от, цей конкурс має відновити справедливість і має дати імпульс для розвитку, не тільки для збереження, але й для розвитку місцевого і регіонального цифрового телевізійного мовлення в Україні. Чим ви можете пояснити те, що от суди зараз винесли рішення? Так, 6 років фактично Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення билася, так, в судах. І дуже швидко в 2019 році при зміні влади відбулося рішення на користь Національної ради. Чи можна це пояснити зміною еліт політичних в Україні? Я би з вами не погодився. На мою думку, курс Національної ради взагалі не змінився. Ні, я не говорю про Національну раду, я про рішення судів. От я чисто вас питаюся, от ваші відчуття. 6 років суди не брали до уваги звернення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Якщо це правда, так ви говорите, що 6 років фактично ви зверталися до судів, і вони рішення виносили не на користь Національної ради України. А от зараз, в 2019 році, вони достатньо швидко винесли рішення на користь Нацради України з питань телебачення і радіомовлення, і ви повне право маєте припинити ліцензію на основі герба і печатки іменем України
Я би зараз, знаєте, не робив би якихось тверджень на цей рахунок. Чому? Для мене показовим буде якраз не це рішення щодо 112-го телеканалу. Для мене буде знаковими два рішення. Перше, по телеканалу «Інтер», коли 9 травня пан Доманський робив певні заяви в ефірі цього телеканалу, мені цікаво, як буде розгортатися, тому що цей процес, я хочу дочекатися фінальної крапки, який поставить відповідний суд. Тому що ми судимося з телеканалом «Інтер», він оскаржує наш штраф, там більше 1 мільйона гривень за ці висловлювання, які, на нашу думку, розпалюють ворожнечу. Плюс мене дуже цікавить історія з телеканалом NewsOne. Декілька тижнів тому Національна рада звернулася до суду щодо анулювання ліцензії NewsOne. Так от, я не впевнений на сьогоднішній день, що судова система працює на користь певних рішень, або судова система змінилася, або змінилася і позиція. Для мене дуже мало ще відбулося дій з боку судової влади. Ви називали говорити, що судова система не змінилася? Чи ви маєте на увазі конкретні рішення по Нацраді? Я хочу сказати, що я не знаю. Тобто це рішення, воно є логічним. Ми рік судилися з цими 5 телеканалами. Ми рік намагалися зняти цю ухвалу, яка забороняла нам розглядати питання про продовження або не продовження ліцензій. Тому от цього рішення, яке розблокувало нашу роботу, для мене мало. Я хочу зрозуміти, як суди будуть себе вести щодо «Інтера», щодо NewsOne, і тоді ми будемо робити певні висновки. Дивіться, 112 канал – це, можна сказати, вже прецедент. Так, це перший раз, коли позбавляють ліцензії. Все-таки це великий інформаційний канал. Ні, це не прецедент. Якщо говорити за обсягом і покриттям. Знаєте, окей, скажіть, аналог, назвіть аналог. Ми можемо говорити про обсяг, але щодо резонансності, я вважаю, що у нас були і попередні історії. Радіо Вєсті, це була дуже велика історія, і Національна рада. Але з телебаченням це перший раз. Можливо. Потрібно подивитися кейси. Ми, насправді, для нас це технічна історія. Ми регулярно впродовж року не продовжуємо термін дії, ліцензій тих чи інших телеканалів або радіостанцій, якщо ми бачимо, що впродовж 7 років цей мовник систематично порушував законодавство. Іншого варіанту не бачимо. Нехай цими частотами користуються якісь інші телеканали або інші радіостанції. Якщо говорити по резонансності, відповідна історія, певно, була з радіо Вєсті. А те, що телеканал в цифрі припинив мовлення, такі випадки були, звичайно. Дивіться, якщо говорити про припинення ліцензії 112 каналу, то які зауваження ви, як Нацрада, до нього мали? Найголовніше для нас було те, щоб цей телеканал повернувся до власної концепції мовлення, до програмної концепції, з якою він виграв конкурс. Там яка була програмна концепція? Регіональна. Там був фільмопоказ, там були дитячі передачі, освітні передачі. Тобто більш лайт-версія, так? Тому що це там менше було політики. За форматом це був інформаційно-розважальний телеканал з фільмопоказом. Наприклад, аналогічну програмну концепцію мають телеканал ICTV або 1+1. Чи можемо ми говорити про те, що вони є лайт-версіями, ніж інформаційний телеканал? Ні, вони також мають можливість формувати потужну інформаційну політику і формувати певний політичний порядок денний. Питання було в тому, що конкурс був все ж таки регіональний. Якщо б ви хотіли побудувати загальнонаціональний телеканал, треба було йти на конкурс, де брали участь всі загальнонаціональні телеканали, перемагати там і спокійно працювати. Не було б жодних проблем. Можливо, ви мене поправите. Якщо не зраджує мені пам'яті, телеканал «Наш» також подавався з такою самою концепцією. І все-таки це інформаційний канал. Телеканал «Наш», в нього дуже цікава історія. Я також опікувався і цим телеканалом, і ми звернулися до суду щодо... Я вас переб'ю. Тобто вони подавалися як розважальний канал більше, але зараз фактично це інформаційний канал. Саме так. Там є теж дуже близька історія, яка полягала в тому, що... Відмінність полягала лише в тому, що вони також, звичайно, змінили програмну концепцію,
без рішення Національної ради. А за законом ви маєте право змінити програмну концепцію, якщо це підтвердила Національна рада. Вони цього не зробили, вони самовільно це перетворилися з жіночого розважального телеканалу на інформаційний. І, відповідно, ми дійшли навіть до суду, і до звернення до суду щодо анулювання ліцензій. Але цей телеканал мовив на супутнику, він не мав цифрової ефірної ліцензії, і він точно не перемагав на регіональному конкурсі у місцевих мовників. Тобто там трошки інша була історія. Там чомусь власник цього телеканалу вирішив іти буром проти рішення Національної ради і думав, що він переможе, але тепер ми вимушені зустрічатися в суді. Дивіться, от ви самі згадали Радіо Вєсті, так? Все-таки це є внутрішня проблема України, припиняти, не припиняти ліцензію, продовжувати. Однак, на загал, європейська аудиторія, вона достатньо чутлива є до таких питань свободи слова. До кінця європейська спільнота, так, чи західна спільнота, візьмемо ширше, вони не розбираються в реаліях України. Я пригадую, це був 2015 рік, здається, так, коли перші обшуки були Служби безпеки України в офісах Радіо Вєсті. Пан Гужва ще тоді був в Україні, і я пригадую, що я допомагав тоді одним західним колегам з Західної Європи, і вони висвітлювали події, які відбуваються в Україні, побачили новину про обшуки Служби безпеки України в офісах Радіо Вєсті, і вони всі відкинули всі новини і поїхали туди, і трактували це як наступ на свободу слова. Представники 112 каналу, здається, також приїжджали на засідання ОБСЄ, і це представляли як наступ на свободу слова. Як Нацрада і взагалі держава Україна пояснить ці речі нашим європейським колегам? Ви розумієте, в чому полягає питання? Тому що вони це будуть представляти як наступ на свободу слова, а не те, що вони змінили умови ліцензії. Ми стикаємося з цим не то щоб регулярно, але стикалися з цим. Останній випадок – це телеканал «Дождь». Я ініціював обмеження ретрансляції цього телеканалу на території України через те, що журналісти незаконно перетинали український кордон і в Криму заявляли про те, що Крим не є частиною української держави. Але чи мають європейці реагувати на будь-які дії, які стосуються українських медіа? На мою особисту думку, мають. Чому? Тому що сьогодні одні телеканали, завтра інші телеканали. Якісь мовники, які позиціонують себе як опозиційні, інші провладні, потім вони можуть змінити ці позиції. Але важливо, що вони завжди зможуть апелювати до якогось арбітра або за якоюсь підтримкою до наших європейських колег. І це абсолютно правильно. Я вважаю, що це правильна позиція. Коли європейці приїжджають сюди і намагаються розібратися в ситуації, це абсолютно правильна позиція. Що має робити Національна Рада? Національна Рада має прозоро, зрозуміло пояснити, чому вона застосовувала ті чи інші санкції, чому вона ухвалила рішення про непродовження терміну дії ліцензії. У нас має бути відповідь. І якщо у нас немає відповіді для наших американських, британських, або німецьких, або французьких, або італійських колег, то горе нам. Чому? А ви що, діяли не по закону? А ви що, маніпулювали законом? А ви тисли на незалежні медіа і згортали свободу слова? Ні, Національна Рада має оцей такий стос документів показати, пояснити кожне рішення, кожну санкцію за кожен рок, для того, щоб європейські колеги подивилися і зрозуміли. Так, це є європейське регулювання, те ж саме відбувається і у нас. Цей регулятор може пояснити позицію, тут немає жодної політичної складової. Тому я завжди чітко стою, я не роблю політичних заяв, ми не робимо політичних якихось кроків, ми рухаємося в рамках закону, на підставі букви закону, і всі рішення, які ми ухвалюємо, вони є правовими. Це для нас є принципова річ. Тому ми не переживаємо, що приїде купа європейських депутатів і будуть запитувати, а що ж тут у вас відбувається, тому що нам є, що їм пояснити. Є телеканал, він 6 років порушує законодавство України.
він розповсюджує ту чи іншу інформацію, яка не відповідає навіть Європейській конвенції про транскордонне телебачення або законодавство України. Кожен кейс ми готові розібрати фахово з будь-яким юристом. І більш того, ми живемо в правовій державі, і кожне наше рішення телеканали мають право оскаржувати в суді. Коли ми ухвалювали рішення вчора щодо цих 5 телеканалів, найголовніше, я хочу сказати, ми діяли на підставі санкцій, які застосовували останні 6 років. Так от, кожну санкцію, ці 5 телеканалів, Аріадна ТВ, Новий формат та інші, вони оскаржували в суді. Вони навіть проходили касацію, і ми по кожній справі вигравали. Тому коли сьогодні європейський представник Європейського Союзу, представник Європарламенту, ОБСЄ спитає у нас: друзі, а на підставі чого ви працювали? Ось рішення суду раз, рішення суду 2, рішення суду 3 і так далі. І це та норма, і це та практика, за якою ми працюємо. І тому ми не переживаємо взагалі щодо того, що нам доведеться відповідати. Я скажу навіть більше. Засідання Національної ради, вони транслюються і в Ютубі, вони транслюються на моєму власному акаунті, для того, щоб максимальна аудиторія людей могла слідкувати за перебігом подій, могла бачити, як ухвалюються рішення, які є аргументи. Більше того, наші засідання є відкритими, можуть приходити не тільки журналісти, можуть приходити представники громадянського суспільства, і ми даємо слово всім. На вчорашньому засіданні був присутній пан Нестор Шуфрич, були представники цих 5 телеканалів, і якщо ви порахуєте, скільки вони говорили, я впевнений, що там 80% взагалі від кількості реплік всіх інших учасників цього засідання. Ми за свободу слова, але з дотриманням законодавства. В Офісі Президента України відреагували на рішення Національної ради. Офіс президента України стежить за ситуацією щодо телеканалу 112 Україна. Переконані, що свобода слова є невід'ємною частиною демократичної держави. Водночас усі мовники мають дотримуватись законодавства та умов ліцензії. Незабаром буде оновлено склад Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Сподіваюсь, що це допоможе унормувати ситуацію на телевізійному ринку відповідно до закону і базових принципів демократії. 5 вересня Національна рада одностайно ухвалила рішення про звернення до суду щодо анулювання ліцензії телеканалу NewsOne. Що з NewsOne? З NewsOne дуже цікавий кейс. І до мене вчора підходила журналістка NewsOne і запитувала, а щодо кого є ще такі справи, де ви досліджуєте питання про hate speech, і чи це стосується тільки NewsOne? Я хочу сказати, що такі телеканали, як 112 і NewsOne, вони настільки серйозно експериментують з контентом, на мою особисту думку, як жоден інший український телеканал. Саме в ефірі NewsOne, здається, 2 роки тому, ми зафіксували фейк-ньюс. Що сталося? В прямому ефірі журналістка, яка перебувала у Вашингтоні, заявила, що зараз Комітет з фінансових питань Конгресу США розглядає питання щодо корупції в Національному банку України. Тоді відбувався шалений тиск на НБУ, який очолювала пані Гонтарєва, і такі заяви, це була, на мою думку, теж формою тиску. Ми з'ясували, що там ніякого засідання не було, комітет не розглядав таке питання, хтось з кимось зустрівся, випив горнятко кави, і це подалося як певне засідання. Ну ви так м'яко говорите, що вони імпровізують з контентом, це можна назвати, просто вони фейк подають фейкові новини, які тобто події, які не мали місця. Коли я буду позбавлений своєї посади, рано чи пізно, я зможу говорити не від імені держави. Коли я говорю від імені держави, я змушений обирати формулювання для того, щоб не політизувати нашу роботу. Це є об'єктивна реальність. Я не маю права на емоції. Я сподіваюся, що отримую таке право невдовзі. Я правильно розумію, що якщо анулюють ліцензію NewsOne, це буде перший випадок в історії незалежної України, коли за контент засіб масової інформації позбавляють ліцензії, тому що ліцензія дається на радіо і на телебачення. Правильно? Можливо. Бо я не пригадую.
Я не можу зараз нічого стверджувати. Я просто пам'ятаю, що ми питаннями по контенту займалися і раніше. Наприклад, був такий телеканал «Планета», супутниковий нішовий телеканал, який собі дозволяв певні передачі, наприклад, антисемітського гатунку. Так, і звичайно, що ми на це реагували і довели до того, що сьогодні такого телеканалу немає. Тобто це не перший. Я вважаю, що коли ми говоримо про NewsOne і про 112, ми говоримо про найрезонансніші справи, які, можливо, є чимось і незвичайними, але найголовніше, що вони політизовані, вони, їхні власники дуже правильно роздмухують скандал навколо себе для того, щоб якраз і звернути на себе увагу з боку європарламентарів і наших європейських сусідів. І друге, для того, щоб збільшити свою аудиторію. Друзі, я вам чесно хочу сказати, коли телеканал починає кожного дня говорити «нас закриють», «нас закривають», дивіться, от нас вже майже закрили, то звичайно, що все більше людей цікавляться цією темою, починають дивитися цей телеканал, а що ж буде далі? Звичайно, що вони таким чином, в тому числі, я думаю, і працюють з точки зору маркетингу. От. Але якщо, я скажу вам таку страшну річ, якщо суд задовільнить наше звернення і NewsOne буде позбавлений ліцензії на мовлення, я сьогодні не бачу, чесно кажучи, якихось фільтрів, я не бачу якихось обмежень для того, щоб ця команда, яка є власниками, ці люди, які є власниками цього телеканалу, не зможе завтра прийти за новою ліцензією. Тому що сьогодні настільки демократичне, настільки, як я завжди жартую, лібертаріанське законодавство. Ну, друзі, от ще раз, ну яке може бути наступ на свободу слова, якщо ми 6 років боремося за те, щоб відновити справедливість з ліцензіями 5 телеканалів, які транслюють в своєму ефірі 112. Якщо ми 9 місяців судимося з NewsOne, щоб довести, що необ'єктивна інформація є необ'єктивною інформацією. Коли ми роками можемо судитися з телеканалами таким як Інтер і так далі. У нас дуже ліберальне законодавство. І якщо суд позбавить NewsOne ліцензії за нашим зверненням, то сьогодні треба передбачати такі механізми, які би дозволяли б нам не просто на нові документи про отримання ліцензії видавати цю ліцензію, а перевіряти джерело фінансування цього телеканалу. Я вважаю, що без першого не існує другого. Тобто, я правильно розумію, вам як регулятору потрібні більше повноважень, і ви б їх хотіли отримати? Ми хотіли би отримати більше повноважень. Я вважаю, що ми в сфері регулювання медіа працюємо найефективніше за інші органи державної влади, але повноваження потрібні для того, щоб і ми, і українське суспільство знали, цей телеканал, у нього є ось цей власник, і це є правда. Це не є якась підставна людина, а джерело фінансування цього телеканалу походить звідси. Тобто ми не здогадуємося, що це Росія, або не Росія, або ще хтось. Ми чітко розуміємо, звідки ці гроші. І це дуже важливо. От дивіться, я приведу звичайний, простий приклад. Одеський телеканал отримує у нас ліцензію. Приходить дівчина, їй за 20 років. І вона каже, в мене на рахунку є 1 000 000 гривень для того, щоб створити телеканал. Перше запитання членів Національної ради, які мають зараз проголосувати і видати ліцензію на мовлення. Звідки у вас ці гроші? І пояснення, співробітники телеканалу дали свої гроші, ми назбирали таким чином цю суму, і тепер у нас є гроші для того, щоб працювати. І ми запитуємо, як? Ви єдиний власник цього телеканалу, і ваші співробітники вас профінансували, щоб ви залишалися власником і отримували від цього прибуток. І це, на мою думку, це брехня, відверта брехня. Але щоб зупинити цю брехню і змусити показати реального власника, який має ці мільйони гривень і має певну мету для того, щоб створювати цей телеканал, нам потрібно дійсно повноваження. А це маленький одеський телеканал. А уявіть, що відбувається на загальнонаціональному рівні.
І коли хтось каже, що у нас відбувається наступ на свободу слова, ну, я буду сміятися цій людині в обличчя. У нас абсолютно ліберальне законодавство в умовах, коли держава захищає себе і веде війну за повернення своїх тимчасово окупованих територій. Нацраду, так, втрьох закінчилися повноваження, ті, які були подані від Верховної Ради України. Ви є кандидатура, яка подана президентом України, колишнім президентом України Петром Порошенком. Якщо зміниться склад Ради, то рішення можуть змінитися? Все залежить від людей? Кадри вирішують все? Мені здається, люди, от в Національній Раді все залежить від людей, які туди прийшли, які туди були призначені. Неважливо, ким вони були призначені. От наша робота теж показала. Декілька членів Національної Ради були призначені навіть не попереднім складом національного парламенту, а попереднім, який був перед цим складом. Частина була призначена Петром Порошенком. Вже є перша людина, яка була призначена Володимиром Зеленським. Слухайте, це не впливає на позицію. Має значення, з якою аджендою прийшла ця людина, які вона має цінності, і чи має вона силу характеру для того, щоб впроваджувати своє бачення і свою систему цінностей на своїй посаді. Чи є в неї бажання працювати, чи є в неї сила духу для того, щоб відстоювати справедливість і відстоювати вимоги закону. Тому що, якщо людина не готова до цієї посади, друзі, робота на державу передбачає певної і фахової підготовки, і зрілості. Якщо людина не є зрілою і не є фаховою, є висока вірогідність, що ця людина може провалювати свій напрямок роботи. Незважаючи на те, що 8 членів Національної Ради це якимось може чином компенсувати. Я щасливий тим, що я працюю в одному з найпотужніших складів Національної Ради. За всі часи є багато експертів, які про це говорять, що це дійсно дуже зірковий склад на сьогоднішній день. Незважаючи на внутрішні конфлікти, ми об'єднуємося заради державних цілей, і я вважаю, що ми зробили багато чого, хто ще до нас нічого не робив. І ми маємо сьогодні досвід за ці 5 років захисту інформаційного простору України в умовах війни, якого ніхто не має навіть в європейських державах. Ніхто не стикався з тими викликами, з якими стикалися ми. До речі, від нових людей, які прийдуть нам на заміну, буде багато чого залежати. І треба звертати увагу саме на особистості цих людей, наскільки вони готові захищати свою державу і нести цей хрест наступні 5 років. До речі, ви кажете, що, наприклад, ніхто з європейських держав не стикався з такими викликами, які зараз має Україна. І я б хотів почути вашу думку щодо кількості інформаційних каналів, які існують у нас в країні. Я вважаю, що справді жодна європейська країна не має стільки інформаційних каналів. Ліцензій є багато, вони роздаються. Наприклад, якщо там взяти, Італію, зробимо приклад, там існує біполярність в телевізійному просторі. Є група Медіасет, яка належить Сільвіо Берлусконі, і є суспільне телебачення, яке називається Радіо Телевізіоне Італіано. 2 великі потужні холдинги, 2 концерни, які там діляться, сегментуються, але політика їхня є єдина. Ви як особисто ставитеся до такого великого дроблення інформаційного простору в Україні? Позитивно, негативно? Знаєте, здається, понад 20 загальнонаціональних є каналів інформаційних. Це правда. 24, якщо мені не І у Національної Ради немає можливості відрегулювати цю кількість, тому що це буде фактично втручання в діяльність медіа. І, в принципі, не дай Боже, щоб це відбувалося. Головне, щоб всі працювали в рамках закону. Так ні, дивіться, Сергій, це можна відрегулювати, наприклад. Тому що це дроблення, воно відбулося за рахунок роздачі ліцензій. Ви ж самі це розумієте. Якщо б цим декому відмовити ліцензії, то можна було більш структурувати ринок український. Нам потрібні, звичайно, я говорив про те, що нам потрібні підстави для того, щоб
видати ліцензію або не видати. Але ці супутникові, ці телеканали, про які йдеться, їх дійсно більше 20, вони отримують супутникову ліцензію. Тобто, якщо би мова йшла про ефірне мовлення... От ефірно, великих інформаційних каналів, скільки має каналів є ефірного У мовлення? нас на сьогоднішній день 28 загальнонаціональних ефірних телеканалів. Це величезна кількість. На Величезна. які може впливати Нацрада. Саме так. Так от, Це тільки інформаційні ефірні канали. в чому проблема? Супутник це ще більше. Давайте поговоримо про це. Да, давайте. В чому є проблема, найголовніше? В тому, що телебачення не розглядається власниками телеканалів як бізнес. Повірте, друзі, знаєте, як це працює в Європі? Це працює так, як ви розповіли. Є рекламний ринок, на який може претендувати невелика кількість телеканалів. Вони ділять цей рекламний ринок, і новачкам місця практично немає. Вартість входження в цю індустрію, на цей ринок, дуже велика. І, в принципі, вона не має сенсу. Тому кількість телеканалів в Німеччині, в Італії, в Британії, в Норвегії, вона є обмеженою. І дуже велику частку мовлення займає суспільне, яке дуже часто фінансується державою там, через різні алгоритми. Ні, безпосередньо вони фінансуються державою, але безпосередньо, наприклад, існує так званий канон РАІ. Так, і безпосередньо я, як глядач, мушу за нього платити. За суспільне я плачу. Це, я не пригадую, здається, 50 євро в місяць платиться, чи 40 євро в місяць. Тобто так. глядач платить, щоб це дивитись. І дивіться, у нас ситуація трошки інша. У нас телеканали, в принципі, вони зважають на рекламні доходи, але вони не окупають свою діяльність. Жоден інформаційний телеканал не має такої кількості реклами, яка би виправдовувала його існування. Як бути в цій ситуації? Я бачу вихід, знаєте, простими рішеннями цю ситуацію не виправити. Якщо ви дасте сьогодні нам повноваження і зобов'язання зменшити кількість телеканалів, умовно кажучи, так? Хто може бути впевнений, що ми винайдемо хороші і закриємо і погані, і закриємо всі погані телеканали? Хто буде вирішувати, які телеканали хороші, а які погані? Оце велике питання. Тому я вважаю, що це не Національній Раді вирішувати. Тому що завжди знайдуться глядачі, які скажуть, я люблю цей телеканал, я люблю те, що там відбувається, всі ці передачі, всі ці фільми, цих ведучих і взагалі цей контент. Дуже складно сьогодні відділити справжню журналістику від тих людей, які... Ну ви розумієте, Сергій, питання можна продовжити. Питання можна, якщо ви любите, вихід є. то можете платити. Вихід є. Вся проблема в Україні в тому, що фактично нема ринку споживача. Розумієте, про що я говорю? Я розумію. Люди не готові платити за телебачення. Ми поступово ідемо... Взагалі за інформацію. Тому що за нею платить хтось інший. Так. За нею платять наші олігархи, платять політики. І, звичайно, коли людина отримує інформацію безоплатно, то чому вона має платити за щось, що може навіть мати меншу якість? Але, щоб, знаєте, не вести цих ліричних дискусій, я можу розповісти про своє бачення. Якщо ми хочемо нормальної журналістики, якщо ми хочемо справжні медіа, найголовніше, що потрібно Україні сьогодні, це потужне суспільне мовлення. Я вважаю, що той медіахолдинг, який сьогодні є, який налічує більше 20 регіональних філій, 2 телеканали, ЮІ-1, ЮІ-Культура, 3 радіостанції, Українське радіо, Радіопромінь, Радіокультура, вони мають бути взірцем і якості, і стандартів. Сьогодні вони прийшли до того, що, на мою особисту думку, Суспільне є взірцем стандартів порівняно з іншими телеканалами. Ми досліджували контент ЮІ-1 порівняно з іншими великими телеканалами, це була велика п'ятірка, і ми побачили, що найбільше дотримувалися стандартів, давали однакову кількість часу для всіх кандидатів, всіх політичних партій, а були найбільш об'єктивними, це був ЮІ-1. У ЮІ-1 сьогодні немає великої аудиторії, але сьогодні це вже є чесний телеканал, який займається справжньою журналістикою. Тобто, я сподіваюся, що наступні роки ми отримаємо
суспільне, яке розвивається, контент якого стає все більш цікавим для аудиторії, що ці стандарти будуть реалізовуватися і надалі. І це, знаєте, такий потужний телеканал і такий потужний холдинг може змінити ситуацію в Україні, коли велика частка суспільства зрозуміє, чесні новини я можу бачити тільки на цьому телеканалі. Взагалі, я думаю, що нам потрібно йти шляхом європейських суспільних мовників. У нас має бути не один UA1 та UA-культура, у нас мають бути і інші нішові телеканали. Має бути суспільне спортивне телебачення, суспільне дитяче телебачення, суспільний інформаційний мовник. Коли суспільне зможе дати такий пакет програм, тоді це буде дійсно популярно, і тоді сенсу тримати якісь телеканали, щоб захистити свою власність або захистити свою політичну партію, не буде сенсу. Ти будеш знати, що якщо тобі є що сказати, ти можеш прийти на цей телеканал і висловити свою думку, і ніхто не буде цим маніпулювати. Тобі дадуть можливість це зробити. А друге, нам потрібна відкрита економіка, нам потрібні західні інвестиції. Коли буде руйнуватися вплив олігархів, яка базується на контролі певних галузей економіки, їм не потрібно буде себе захищати, тому що структура ринку, структура економіки зміниться. В принципі, буде велика частка західних інвесторів, західних компаній. Це абсолютно змінить правила гри, і тепер медіа перестануть бути дубиною проти держави або проти конкурентів. Медіа почнуть виконувати свою функцію, заробляти гроші для своїх власників і інформувати свою аудиторію. Таким чином, я впевнений, що кількість телеканалів об'єктивно зменшиться, просто не буде потреби в цьому. Ринок реклами поступово буде поділений між невеликою кількістю гравців, а суспільне, до речі, законом про суспільне мовлення позбавляється права працювати і збирати рекламу. Ця норма стане дійсною за декілька років. І таким чином, нарешті, оцей, знаєте, дикий захід, який має місце в нашому медіасередовищі, він перетворюється на цивілізоване європейське медіаполе. При Офісі Президента створено Раду з питань свободи слова та захисту журналістів. 17 вересня відбулися установчі збори. Учасники заходу обрали тимчасовий склад Ради, який має розробити положення про її діяльність. Планується, що після затвердження положення буде обрано постійний склад Ради. Нині секретарем Ради обрано Вадима Міського. Офіс Президента в цій Раді представлятиме Максим Кречетов. І ось що він сказав тоді на засідання про засоби масової інформації та соцмережі. Завдяки соцмережам кожен може стати кореспондентом або блогером. Треба подумати, яка функція ЗМІ як посередників між владою та громадянським суспільством. І варто додати, що до участі в Раді зі свободи слова при Офісі Президента були включені журналісти Михайло Ткач та Данило Яневський. Втім, вони відмовилися там працювати. Яневський записав відеозвернення і розповів про причини свого рішення. Причин декілька, і вони такі. Перша. Я не розумію політичного курсу нової, підкреслюю, законної та легітимної влади. Більше того, її вищі представники не вважають за потрібне ознайомити з її основними точками українську громадськість. Друга. Я не є представником ніякого засобу масової інформації, центрального або регіонального. Натомість я є засновником громадської організації, яка називається Ukrainian Media Network, і взагалі вже давно досяг пенсійного віку. Третє. На мою скромну, більш ніж скромну думку, ніякої проблеми зі свободою слова в нашій державі не існує. Потрібен такий орган, і от також була цитата людини, яка війшла в цю раду по свободі слова, що, мовляв, нам треба визначити роль засобів масової інформації і журналістики. Я сумніваюся, от відверто я скажу, я сумніваюся в результативності роботи такого органу. Питання доцільності – це питання мотивації і цілей, які покладають і ті, хто створює цей орган, і ті, хто входять в цей орган. Бачите, що декілька журналістів вирішили взагалі не брати в цьому участь. Просто при кожному президентові створюється такий координаційний орган. Головне, щоб було словосполучення «свобода слова». Саме так.
Але чи ми знаємо щось про результати роботи кожного такого органу? Я входив в аналогічний орган, у склад такого органу при попередньому президенті, і там дійсно брали участь різні фахові представники медіа і незалежних медіаорганізацій. І вся наша робота зводилася до того, що представник Міністерства внутрішніх справ звітував про те, як проходять справи щодо побиття журналіста, або щодо тиску, або щодо унеможливлення здійснення ним своїх повноважень і так далі. Тобто це була така робота, яку можна було, в принципі, на мою думку, проводити і шляхом безпосереднього спілкування з представниками МВС. Чи було це позитивно? Це було позитивно, але чи дало це призвело до якихось великих змін? Не призвело. Тому маємо надію, що нові члени нового такого координаційного органу змінять таку практику, зможуть досягти якогось результату. Але в мене, як у громадянина України, є певний сумнів, що такі координаційні органи змінюють правила гри. І українці продовжують споживати телебачення як основне джерело інформації, хоча поступово телебачення здає позиції соцмережам та онлайн-медіа, проте 77% опитаних у минулому році вказали, що споживають новини саме з телеекрану. Цього року ця цифра становить ця цифра зменшилась на 3%, і це дані Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Поступово телебачення втратить свої позиції в Україні, на вашу думку? Мені здається, що телебачення не зникне, воно зміниться. Воно кардинально зміниться. Зараз головна тенденція, яка є в нашій країні, це крок за кроком ми наближаємося до платного телебачення. Ми приходимо до того, що за контент доведеться платити. І це буде один з напрямків мовлення. Дійсно, є YouTube, де сьогодні вже величезна кількість контенту, яку можна дивитися, і ти ні за що не платиш, ти просто дивишся рекламу або купуєш якусь версію без реклами. Є багато інших майданчиків, вже існує Netflix та інші сервіси, є вже інші кінотеатри, де ти можеш, онлайн-кінотеатри, де ти можеш дивитися телебачення, передачі популярні і так далі. Ми будемо рухатися в напрямку платного ТБ. Чи це добре, чи погано? Ну, певно, все, що розвивається, все це добре. Але ми маємо розуміти, за контент нам доведеться платити. Це є об'єктивна реальність. Наскільки вам відомо, з 1 січня 4 медіагрупи України закодують свій супутниковий сигнал. І тепер, якщо ви дивитеся такі телеканали, великі, улюблені, популярні телеканали у себе вдома через супутникову антенну, то ви маєте знати, що безоплатно ви тепер не зможете це робити. Я не можу сказати, добре це чи погано. Можу тільки сказати, що це погано відобразиться на мешканцях тимчасово окупованих територій, які втратять доступ до частини телеканалів. А сьогодні у вільному доступі є 116 телеканалів. Це зроблено в тому числі завдяки нашій роботі, тому що ми змогли збільшити кількість таких мовників. Знову ж таки питання, добре це чи погано? На 51 телеканал, і тому сьогодні у мешканців Донецької, Луганської областей, Криму є можливість це зробити. Але ми маємо просто це прийняти. Світ змінюється, медіа змінюються, і відповідно і суспільство теж буде змінюватися. От ми згадали про свободу слова, Раду при Офісі Президента. І сьогодні стався, тобто показали журналісти інцидент, який сколихнув і соцмережі, і дуже багато про це говорять. Прес-секретарка президента Юлія Мендель відштовхнула журналіста, який намагався поставити питання президенту Володимиру Зеленському. Одразу на це відреагував журналіст Михайло Ткач. Хто може пояснити, в якій цивілізованій країні світу прес-секретарка президента дозволяє собі подібне в момент, коли журналіст хоче поставити питання першим особам? Це як називається? Свобода слова? Моя думка
І давайте почуємо, як Мендель відреагувала на своїй сторінці у Фейсбуці. Можливо, мої прохання дещо не дотягують до високих стандартів, але й Сергій Андрушко не найгалантніший джентльмен. На відео видно, що я його не штовхала і не кидалася, а зупиняла. Хочемо цивілізованої поведінки, давайте на цивілізоване ні, не накидатися на делегацію заради красивої картинки. Давайте трохи ширше візьмемо. Я сьогодні читав, що писали журналісти, і одна з журналісток, вона написала достатньо розлогий такий пост, який десь пояснює інформацію. Все-таки Сергій Андрушко, він працює в розслідуваннях і просто, за дефолтом, як це говорять, питання є незручними. Тобто журналісти щось розслідували і ставлять питання, яке вже не буде зручним спікеру, так, чи Володимиру Зеленському, чи пана Богдана вона хотіла запитати. Однак, журналістка почала говорити, що, в принципі, засоби масової інформації отримують мінімум інформації від Офісу Президента, від самого Президента. Жодного повноцінного інтерв'ю не було. Наприклад, президент був в Італії, в засобах масової інформації виходять малі повідомлення. Так, була зустріч з паном Конте, один з високопосадовців Італійської республіки, говорили про Марківа, що говорили, незрозуміло. І це все створює якби такий вакуум, так, і також для суспільства, і це виливається в такі інциденти, і прес-секретарка Юлія Мендель, вона, я не знаю, вона до кінця не розуміє свої посади. Тобто є таке визначення інтерлокутор, так? Це є посередник, в принципі, вона є журналістом, посередником між журналістами чи суспільством, які в свою чергу є посередниками, і президентом, перш за все президентом, а не Офісом Президента. Тобто питання є набагато глибше. Українське суспільство через журналістів не отримує повноти інформації. Знаєте, от я висловлю думку, можливо, вона комусь не сподобається, але вона буде абсолютно відвертою. Те, що ми бачили з вами, це є не фахово, не етично, і це образливо не тільки для журналістів, але для всіх громадян, які, для будь-якого громадянина, на мою думку, які бачать подібні дії. Мені здається, що я ніколи не працював в органах державної влади до 2015 року, і у вересні виповнилося 4,5 роки, як я працюю на українську державу. Найголовніше, коли ти приходиш працювати на українську державу, це є розуміння відповідальності твоєї посади, що наслідки кожного твого слова, кожної твоєї дії або бездіяльності, вони можуть бути важкими, страшними і навіть фатальними для країни. Ти маєш зважувати і ти повинен мати певний дух для того, щоб, можливо, робити якісь речі, які тобі не подобаються, але яких вимагає професійна етика і яких вимагає національний інтерес. Тут ми бачимо, що абсолютно не йдеться про професійну етику. Мені здається, що деякі люди, які потрапили сьогодні на найвищі посади, ще не усвідомили, куди вони прийшли працювати. Людина, яка працює з першою особою держави, вона є в тому числі обличчям першої особи держави. Вона не має права так себе вести. Так не можна. Тим більше це йдеться і про Радіо Свобода. Ми ведемо зараз американські... До речі, очільник Офісу Президента сказав, що це журналісти Радіо Свободи, які не працюють за стандартами. Я абсолютно не згоден. Я вважаю, що, знаєте, я працював на Радіо Свобода, я був контрактором проєкту «Крим Реалії». Це був перший проєкт після виїзду з Криму. І я хочу сказати, що у Радіо Свобода дуже жорсткі стандарти. І якщо ви спитаєте у Павла Казаріна, він може сам поділитися, або у Олександра Янковського, що це регулярні приїжджають американські експерти, які оцінюють, чи дотримуються українські журналісти, які працюють на Радіо Свобода, тим стандартам, які сьогодні там є. Це медіа фінансуються за рахунок американських платників податків. Сьогодні США є нашим найголовнішим партнером, нашим союзником. Нещодавно я і Міні Джіпар ми презентували проєкт
де ми отримали технічну допомогу у вигляді цифрових телевізійних передавачів для Сходу, для всієї лінії розмежування, для межі з Кримом на суму майже $1 мільйон. Ми звернулися за допомогою до американської сторони і нам допомогли. Тобто, як ми можемо себе так вести по відношенню у не просто медіа, а медіа, які фінансуються з боку американської держави? Це абсолютно неважливо. Це питання не тільки етичне, але це питання щодо фаховості. Чи маємо ми руйнувати стосунки з тими організаціями і з тими країнами, які нас підтримують у війні проти Росії? Я дякую Сергію Костинському, члену Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Підписуйтесь на YouTube канал АТР. Мене звати Любомир Ференц. Дякую усім тим, хто був із нами, і також усім телеглядачам каналу АТР бажаю гарних вихідних.